Zombie Apocalypse. Спасибо! Вперед! Отлично! Спасибо! Как омерзительно! Упал! Отжался! Ты никогда мне не нравился, недоносок! Нет! Этот снайпер, шпион! Нет! Ты ведь страшненький, немой, маленький засранец, только и всего, да? Уф, ты бесхребетный червяк! Ошибка природы! Ты ходячий мусор! Солдат! Уйди нафіг, ти не видиш, в мене ХП нема. Йошкін, матрьошкін, дебільна ти херня, блін, колюча. Йой, тут десь є аптечка. О, ням. Так, де інженер 100? Да, окей. Що мені робити? Ні, падли, розстріляли. Ой, достав ти яйце, я ж не знав, що ти робиш. Йоп! Та все, мені тут гайки. Тостер голоден, тостер вас зараз всіх захаває. Ух ти ж, блін, оце так тентакля. Оу май! Вау, нічо сі їх тут прибігло. А, спасай мене, Джелат. Йо-майо, оце так огород. А звідки в тебе такі огородики? Та ти шо, ну вечір в хату вам. Да, ну прикольно. Воу-воу-воу-воу-воу, це що за фіговина? Надо лишатись надо. Потому що якщо ти не лишаєшся, то ти лишаєшся. В принципі, логічно. Бачите, от чому я завжди говорю, не надо здаватись до кінця. От, надо вірити в свої сили і сражатись до кінця. Не знаю, до чого кінця, но чий би він не був. Якби, єс, ми пройшли волну.